Зруйнований під'їзд. Людей за речами пускають лише у супроводі рятувальників, бо потріскані стіни та стелі можуть обвалитися будь-якої миті. Таміла з острахом вперше ступає на поріг своєї квартири, що під епіцентром вибуху. Провалена стеля, потріскані усі стіни та ще й усе залите водою після пожежі. Як ви вважаєте, можливо буде відновити вашу квартиру? Я думаю, ні. Смотрите, що твориться. Я думаю, ні. Тут страх і жити вже буде. Тут буде страшно знаходитися. От це все у тебе буде стояти перед очима. Щодня мешканці зруйнованої вибухом багатоповерхівки сюди приходять, чекають, коли ж назвуть винних у трагедії. Взагалі, ми нікого з представників газу не бачили. Людям лише повідомили, половину будинку після вибуху експерти визнали аварійною. Це під'їзд дервонуло тиждень тому і сусідній. Немає можливості проживати в квартирах. В тому числі під'їзд 2. Навіть ті квартири, ліва сторона, які не розрушені. Чому так? Тому що деформаційний шов між блоками. Попередньо мені сказали, що відновлювальні роботи до прийняття рішення – це 3 місяці. Тож мешканцям 70 квартир порадили винаймати житло. Міська влада пообіцяла оплачувати оренду на час ремонту. А от хто компенсує втрату житла, люди не знають. У трагедії звинувачують службу газу. Якщо працює газова служба, вони спеціалісти. Так? Якщо там була дитина, вона почула запах газу, вона не могла зорієнтуватися. Якщо там був співробітник газу, газової служби, спеціаліст, так, стажем, як він не міг почути того запаху, коли відкривався тамбур, коли там хтось був. Ну, є спеціалісти, які мали зорієнтуватися швидше, ніж та дитина 13-річна. Чоловік Олени був присутній під час слідчих дій, і його, як будівельника, вразила відсутність вентиля на трубі. Про це розповів нам телефоном. Коли ми підійшли на другий день після вибуху, було вирізано кусок труби газової на другому поверсі. Ми не обнаружили там кран. Ніхто не знає, куди він був вирізаний, яким він був вирізаний. На експертизу чи газові служби вирізали. Цією інформацією ніхто не володіє. Недаром його вирізали, ми так думаємо. Тому що ті зварювальні роботи, які там проводились, вони виконувалися після пожежі. Газівники відновили постачання у 3-му і 4-му під'їздах зруйнованої багатоповерхівки. Коментарів не дають і навіть попередніх причин не називають. Відомо лише, що спільно із поліцією розслідує інцидент і спеціальна комісія з «Нафтогазу». Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини СБН.